Які ялинки легальні, а які ні? Скільки рубають щороку новорічних дерев? Легально, а скільки також ні? Та загалом про неофіційні рубки сьогодні говоримо у передачі «Актуально». Мене звати Костянтин Яворський. Гостем студії 12 каналу є Володимир Левусюк. Вітаю. Вітаю. Ви є завідувачем сектором охорони і захисту лісу Волинського управління лісового та мисливського господарства. Розпочнемо із кількості ялинок та сосен, які ваше управління заготовляє щосезону. Скільки цього року, в порівнянні з минулими роками, це зменшилась кількість, збільшилась? Ну, якщо взяти в цьому році, план по Волинському обласному управлінню лісового та мисливського господарства сягає 60 тисяч штук. Це, якщо взяти, це середня статистична цифра, що з кожним роком рубається. От, взагалі в нас по цілій області плантації під новорічні ялинки в нас понад 224 гектара, тисячі гектарів саджено. А це сягає поштучно десь понад 770 тисяч штук новорічних ялинок. На даний час, якщо взяти, то середня ціна новорічної ялинки буде сягати від 100 до 300 гривень за штуку. Так. Вже багато років ви продаєте живі ялинки в горщиках. Яка їхня ціна зараз коливається від і до? І чи більше їх стали купувати люди? Ну, тому що дійсно тож можна висадити потім в себе на городі і... Ну, не нищити, скажімо так, дерево. Так, да, з кожним роком зростає більша кількість людей, які купують новорічну ялинку в горщиках. Правду кажете, що люди після того висаджують їх в себе на подвір'ї, там біля обійстя. І ціна стартує від 250 гривень до десь до 900 гривень за штуку в горщиках. Це залежить від розміру ялинки, від висоти її. От. Ну і від породи, звичайно. А голубі ялинки? Блакитні, ну, це ж я ж кажу, середня ціна десь буде 500 гривень. 500-900. Це теж, ну, від висоти залежить. Взагалі, от в якоїсь цифри нема, да? Там от в півтора рази більше порівняно з, ну, років 5 назад. Можна так сказати, що от дійсно, ну, популярність не буває? Так, да, я би сказав, півтора рази буде більше. Дійсно, люди, я, наприклад, для себе також. От я купую ялинку в горщику. От я її висаджую, вже в мене 5 років підряд традиція, я собі її купую, я вдома висаджую. Ось, і вона... Парканчик такий. Так, да, і вона в мене росте. Ну, і я людей би закликав, щоб вони також купували в горщиках і озеленювали свою територію. Ну, пробірки на ялинках, на соснах, які вони зараз, і загалом про облік, якийсь електронний облік ж ведеться, яка вона має бути та бірка, яка правильна ялинка? Якщо взяти от, при купівлі новорічної ялинки, треба зважати на законність її купівлі, на законність її походження. Чим вважається законність? Новорічна ялинка має бути вчіплена самоклеюча стрічка з штрих-кодом. Це так, так звана бирка. І до новорічної ялинки має видаватися товаротранспортна накладна. Це і що на масову купівлю, і що і на штучну, поштучну купівлю, воно повинно бути так. Всі бірки, всі дерева, всі новорічні ялинки, які йдуть без бирок, вважаються незаконними. Ну, колись, пам'ятаю, пару років назад були пластикові бирки. Вже відмовились від цього, як неекологічного, так? Я так розумію, зараз паперове тільки, так? Да, воно паперове, воно і здешевлює свою ціну, і якби воно більш екологічніше, як пластикове. Електронний облік скільки років вже є? Тобто це все ж в базі ця ялинка, людина може зайти. Скажіть, як це перевірити взагалі? Да, перевірити можна її нелегальність на сайті Укрфорест. Там потрібно ввести номер бирки. І тоді висвітлюється, де вона купувалася, тобто, точніше, де вона виросла, де її зрубали. І взагалі всі технічні характеристики про ту ялинку. От. А з яких років вже цей електронний облік є? Розумієте, сам як електронний облік, він вже декілька років, але він не стосувався всіх користувачів, постійних користувачів. Віднедавно зобов'язали, так би мовити, взагалі, якщо взяти нас по Україні, під Держлісагентством, тільки державні підприємства, користувалися електронним обліком деревини.
віднедавно зобов'язали якби всіх постійних користувачів користуватися ЕОД, ну, той самий електронний облік деревини. І це зараз спростить роботу для поліції, для лісової охорони, на взагалі, щоб встановити, чи легальна ця продукція, чи нелегальна продукція. Це якась постанова Кабміну, яка набула чинності саме цього року, так? Так, це навіть не цього року, цьому місяці. А, в цьому місяці? Так, вони в цьому місяці прийняли, досить це свіже все. І, ну, я так думаю, що навіть не всі працюють, бо вони тільки прийняли. Але я думаю, з часом це все вже узакониться і будуть всі користуватися електронним обліком. Ну, треба сказати глядачам, що в нас, крім державних лісів, є ще ліси в підпорядкуванні Міністерств агропромислового комплексу і в Міністерстві оборони. От чи вони ж мають право продавати також ялинки, це саме про них йдеться. Чи ще є якісь користувачі, які мають бути також в базі? Розкажіть про цей весь механізм. Ну, звичайно, що мають право користуватися. Якщо в їх є постійні і непостійні плантації новорічних ялинок, тоді вони можуть якби здійснювати реалізацію цієї самої новорічної ялинки. А їхні обсяги ви не знаєте порівняно з вашими? Під Держлісагентством, це державні підприємства наші, і взяти взагалі всю лісистість України, то 70% користувалися електронним обліком. 70%, а 30% якби було в тіні. Користувалися простими товаротранспортними і цим всім. На даний час вже воно якби буде це все врегульовуватися і будуть користуватися всі 100%. Це обов'язково. Про фермерів або приватних підприємців. От є в людини декілька гектарів землі, він собі вирішив засадити ялинками. Чи може він їх просто продавати? Чи що для цього треба? Якісь ліцензії, неліцензії, квитки? Розкажіть цей механізм. Ну, в першу чергу, якщо той самий фермер, в нього є земля. Ця земля призначена для сільського господарства. А якби ліс, це вже зовсім друга зміна, ну, повинна бути сама зміна цільового призначення під ліс. От. Це в першу чергу. Має бути зміна цільового призначення. А тоді вже вони повинні користуватися тими самими правилами, що і державні підприємства наші, лісогосподарські підприємства. На них буде впливати все те саме, що і на нас. Закон буде одинаковий для всіх. Ну, а треба щось купувати, якийсь там квиток на вирубку, чи ліцензію, чи що? На вирубку цієї новорічної ялинки, для вирубки новорічної ялинки, потрібен лісовий квиток. От, він виписується в лісгоспі лісовий квиток, і тоді там вказуються всі дані, де рубається, в лісництво, кількість і взагалі всі дані. І тоді тільки можна буде заготовляти ту саму новорічну ялинку. Це щось вартує, да? Він якусь ціну має, цей лісовий квиток, там чи то один на гектар, два гектара, як то воно? Так, звичайно. Там кількість ялинок і площа назначається, лісництво. Ну, там велике, якщо взяти, велика інформація. Про незаконні рубки ялинок, сосон, як ви з цим боретеся, чи не ви з цим боретеся? Чи це правоохоронці борються? Хто має право штрафувати, не штрафувати? Спільно ми боремося із поліцією, ну, спільно з поліцією, спільно з екоінспекцією, проводиться патрулювання, виявляються порушники. В цьому році вже на даний час виявлено 49 порушень. Це з якого там грудня почали продавати? Ну, в основному це грудень місяць. Початок грудня, і от взагалі вони її, навіть скажу, після Нового року також продають. Да? Люди купують після Нового року. Тобто до Різдва. Під Різдвяні свята. Да. От. То в цьому році було виявлено 49 лісопорушень на загальну суму понад 20 тисяч гривень. І якщо сказати, от, наприклад, сам середній діаметр оцей там новорічної ялинки десь до 10 сантиметрів. Нарахується по шкоді по постанові 665 і постанові Кабінету міністрів України нараховуються збитки. А в середньому десь одна новорічна ялиночка, це до 10 сантиметрів пні, буде коштувати 545 гривень. Плюс ще буде самий штраф. Це від 510 до 1020 гривень штраф.
відтоді рахуйте, що або 1000, або 1500 вам за новорічну ялинку незаконно зроблену придеться заплатити. То чи є доцільність їхати її рубати, так би мовити, красти, і потім попадатися і платити штраф, коли вона коштує, середня ціна 150 гривень, від 100 до 300 гривень. Але як ми бачимо, люди все ж ризикують, то в принципі, можливо, варто було б ще підняти штрафи. Ви про це взагалі десь піднімали на рівні Держлісагентства це питання, ну, на рівні Кабміну, чи не треба, чи як ви вважаєте? Я вважаю, що потрібно піднімати, але я вам таке скажу, от як взяти, підняли штраф за п'янку і за позбавлення прав. Ну, якби сума досить немала. І що, стало менше п'яних їздити? Ну, так само і в нас. Я думаю, що знайдуться завжди відчаяні люди, які будуть робити то, що роблять. В Луцьку боротися з незаконними продажами муніципали допомагають? Звичайно. Звичайно. У них теж є в компетенції, да? Це муніципали, податкова, вони перевіряють документи на походження, все. З цим теж дуже все жорстоко. Загалом про незаконні рубки, яка ситуація цього року на Волині в порівняно з минулими роками? Стало більше, менше? Чи є якісь сплески такі, якісь, скажімо? Ну, як би вам сказати, сплески у нас завжди є, але в цьому році порівняно з іншими роками у нас кількість по незаконних рубках впала, але є у нас проблемні місця, проблемні райони. Та ви недавно, напевно, чули за село Стубихівку, там у нас вона така дуже насичена приватними пилорамами, легальними, нелегальними, і, знаєте, попит народжує пропозицію. От є попит, ціна на, ну, в основному вони ріжуть цю палетну заготовку, ціна дуже висока була в цьому році, і, слава Богу, нам вдавалося трохи тримати ситуацію, це завдячуючи постійним рейдам, людям нашим, лісовій охороні, які, так би мовити, ночами не досипали, а були постійно і в день, і в ніч, і на роботі, постійно патрулювали, постійно виявляли порушення. Коли не вдається виявити на місці, ну, так би мовити, на місці скоєння, по гарячих слідах вдавалося нам виявляти, куди завезено, яку пилораму. Ви викликали поліцію, якби тоді складали всі матеріали для подальшої розгляду справи. От. Але якщо взяти взагалі, нас лісової охорони в області майже є 1000 чоловік. Це 987 чоловік на даний час, по-моєму. От. Це, так би мовити, не маленька армія. От. І вони постійно патрулюють, постійно несуть охорону та захист. І не тільки від незаконних рубок, але й взагалі від пожеж, від багато чого. В цьому році, слава Богу, на рахунок пожеж нас не було великих пожеж. Бо так, як позаминулому році, як Луганська область, ви, може, чули, Житомирська область, вони дуже сильно горіли і дуже багато лісу згоріло. Нам вдалося, якби, в цьому році тримати це все під контролем. Ми поновили велику кількість там пунктів для забору води, ті самі пірси. Також оновили телевізійні системи спостереження, оновили, докупили, доставили нові щогла. Також вишук. Да, ну, це та, що? Скільки у вас їх зараз є? 46 у нас телевізійних систем спостереження за пожежами, за лісовими масивами. А взагалі, якщо взяти це вишок самих, у нас є 56. І ми хочемо дійти до того, щоб в основному у нас область перекрита. Перекрита от камерами, вона перекрита ціла область. Можна якби всю область оглянути. Але все одно хочемо доставити, бо є там і такі більш гірські райони, тобто, ну, як гірські, це Горохів, ця сторона. Хоча там лисині насадження, вони менші, якби, пожежонебезпечні, але все одно треба тримати руку на пульсі. А всі камери з цих спостережень, вони зведені десь, да, ви по місцях, по районах, чи все ж на Луцьк? Є таке на Луцьку, щоб єдиний центр? Ну, якщо взяти, у нас це трирівнева система спостереження, це в лісництві стоїть камера, і стоїть, так би, монітор, є черговий. Також лісгосп, оці лісництво має, всі камери з лісництв сходяться в лісгосп, теж пункт спостереження є.
І взагалі зі всіх лісництв, зі всіх лісгоспів також ще сходяться в управління наше. У нас і все ми бачимо взагалі цілу область в управлінні. Також є пункт. Я для чого це питаю? Тому що, ну, якщо ви кажете, що накрили всю область, то значить є ділянки кордону. Зараз нашою, зараз з теперішньою ситуацією, що кажуть там на кордоні з Білорусією, можливо, все. Тобто, чи є, чи ви бачите весь кордон? Я маю на увазі, і оперативно можете повідомити про якусь небезпеку. Ну, ми кордон, як ми кордон бачимо? Ми бачимо стіну лісу. Стіну лісу ми знаємо там по азимуту, по градусу, де саме там займання, грубо говоря. Але так би мовити, по кордону, щоб побачити там, чи щось перекидають, чи хтось переходить. Ну, як кордон. Танки будуть іти і валити ліс, буде видно, правильно? Я маю на увазі. Ну, відносно. Це залежить від того, де камера стоїть просто. Це ж ви розумієте, що це ж не за 2 кілометри, не за 3 бачить, а радіус там і за 10, і більше кілометрів є, що камера бачить. Нам саме головне от, побачити, ну, чи є дим. Якщо є дим, все займання, тоді лісова охорона реагує на це і виїжджають пожежні автомобілі, приїжджають пожежні сторожа і всі і починають ліквідовувати. З незаконними руками місцеве населення допомагає чи дуже рідко? Ні, є. У нас є гаряча лінія в обласному управлінні. Постійно приходять нам повідомлення, ми постійно реагуємо на це. Є, що є свідомі громадяни, які нам повідомляють про незаконні рубки і взагалі за всі порушення лісового законодавства. Що ж, дякую за розмову. Хай в наступному році буде ще менше, ще частіше, ще краще. Це була передача циклу «Актуально». Гостем студії 12 каналу був завідувач сектору охорони і захисту лісу Волинського управління лісового та мисливського господарства Володимир Левосюк.